До поліцейських надійшла інформація, що мешканець Прикарпаття може бути причетним до збуту психотропних речовин. І вже невдовзі під час проведення оперативних заходів в одному із сіл Коломийського району співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Івано-Франківській області спільно з коломийськими поліцейськими зупинили 25-річного чоловіка. Під час огляду в нього виявили посилку. При огляді даного паперового ящику було виявлено та вилучено замасковану в'ємну під земельний ґрунт поліетиленовий пакет із вмістом психотропної речовини ПВП вагою близько 1 кілограма. За цінами чорного ринку дана психотропна речовина коштує більше 500 тисяч гривень. Надалі поліцейські встановили ймовірного спільника чоловіка. Йдеться про 21-річного коломиянина. Працював на один із телеграм-каналів, кількість так званих потенційних споживачів якого сягала більше 3 тисячі осіб. Також нами було встановлено, що останній протягом того ж дня розставив на території міста Коломиї 18 закладок. Наркоділка слідчі затримали в процесуальному порядку. Триває досудове розслідування. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».